Попереду випуск присвячений історії України. Не забудьте написати коментар з вашим результатом. Приємного перегляду! Хто написав першу українську конституцію у 1710 році? Пилип Орлик. Пилип Орлик – гетьман, який у 1710 році створив пакти й конституції прав і вольностей війська Запорозького, що вважається однією з перших конституцій у світі. Яка битва 1659 року стала однією з найбільших перемог українського козацтва над Московським царством? Конотопська битва. У Конотопській битві 1659 року українські козаки на чолі з гетьманом Іваном Виговським розгромили московське військо, що було значною перемогою. Ця подія відбулася біля міста Конотоп сучасної Сумської області. Яка з наведених мов належить до корінного народу Кримського півострова? Звісно, це кримсько-татарська мова. Кримсько-татарська мова є однією з мов кримсько-татарського народу, який є корінним народом Криму. І щоб там не було, але Крим – це Україна. Підтримайте нас, будь ласка. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. З нами пізнавально та неймовірно цікаво. Як називалася одна з найуспішніших наступальних операцій української Галицької армії у 1919 році? Чортківська офензива. Чортківська офензива була наступальною операцією української Галицької армії у 1919 році, яка показала високий бойовий дух та майстерність. Хто з наведених українських поетів-дисидентів загинув у радянському таборі? Це був Василь Стус. Василь Семенович Стус – український поет-шістдесятник, перекладач, публіцист, прозаїк, мислитель, літературознавець, літературний критик, правозахисник, політв'язень СРСР, дисидент, член української гельсінської групи, борець за незалежність України у ХХ столітті. Хто з наведених постатей першим прийняв християнство? Це була княгиня Ольга. Княгиня Ольга була першою правителькою Київської Русі, яка офіційно прийняла християнство у Константинополі. Як називається перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою, надруковане в Україні? Острозька Біблія. Острозька Біблія, видана Іваном Федоровим у 1581 році, була першим повним виданням Біблії церковнослов'янською мовою і мала величезне значення для освіти та культури. Яке місто було столицею Гетьманщини за Івана Мазепи і зазнало руйнування у 1708 році? Місто Батурин. Батурин був столицею Гетьманщини за часів Івана Мазепи, і його зруйнування московськими військами у 1708 році стало трагічною сторінкою української історії.
Хто з видатних українських театральних режисерів, засновник театру «Березіль», був розстріляний у 30-х роках ХХ століття під час сталінських репресій? Це був Лесь Курбас. Лесь Курбас – український режисер, актор, драматург, публіцист, перекладач, представник розстріляного відродження, жертва сталінських репресій. Хто з українських діячів періоду громадянської війни відомий як ватажок анархістського руху та використовував тачанки? Нестор Іванович Махно. Нестор Махно був анархістом, ватажком селянського повстанського руху на півдні України під час громадянської війни, відомим своїми тачанками. Тачанка – це запряжена кіньми повозка, на якій встановлювався кулемет, що дозволяло їй пересуватися по полю бою і вести вогонь. Махно та його армія активно використовували їх для швидких маневрів та вогневої підтримки, що стало важливим елементом їхньої тактики. Хто з наведених українських поетів був одним з найяскравіших представників українського символізму початку ХХ століття? Павло Григорович Тичина. Павло Тичина – видатний український поет-символіст, чия рання творчість є одним з найяскравіших прикладів українського модернізму. Хто був засновником та першим провідником організації українських націоналістів? Євген Коновалець. Євген Коновалець – засновник та перший провідник організації українських націоналістів, ключова фігура українського націоналістичного руху. Хто є автором фундаментальної праці «Історія України. Руси»? Михайло Грушевський. Михайло Грушевський – це видатний український історик, політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Який відомий замок розташований на Закарпатті та має давню історію, пов'язану з багатьма легендами? Замок Паланок або Мукачівський замок. Замок Паланок є одним з найстаріших і найцікавіших замків Закарпаття, який відігравав важливу роль в історії регіону. Як називався національно-визвольний рух українського народу проти польсько-шляхетського гніту на правобережній Україні у XVIII столітті? Гайдамацький рух. Гайдамаки – самоназва народних повстанців на правобережній Україні, що залишалася до кінця XVIII століття під владою Речі Посполитої. Перше слово «гайдамаки» згадується у писемних джерелах від 1717 року. Не забудьте написати коментар з вашим результатом.